вечір. В ефірі інформаційна програма «День за днем». За мить ви побачите. Результати експертиз у справі зникнення Діани Хріненко не дали зрушень у розслідуванні. Пошуки дівчини продовжуються 39-й день. Нові парти для першокласників є у 6 із 40 шкіл. Кропивницького міське управління освіти не може їх закупити через відміну результатів тендерів. До сторічного ювілею Василя Сухомлинського у селищі Павлиш Онуфрівського району відремонтували меморіальний музей педагога. Далі докладніше ці та інші новини. Експертизи у справі зникнення 16-річної Діани Хріненко, яка зникла у селі Субиці Знам'янського району, не дали позитивного результату для слідства. Новин щодо місця знаходження тіла чи безвісти зниклої немає. Про це журналістам Суспільного повідомив начальник поліції області Роман Коз'яков. Поліція не припиняє шукати дівчину. Місце знаходження тіла або місце знаходження взагалі безвісти зниклої інформації немає щодо цього. Пошуки тривають, експертизи, ті, що були первинні, вони отримані. Отримана інформація, ми отримали відповідь на ряд питань, які були поставлені в експертизі. І відповідним чином, на жаль, на зараз позитивного результату не отримано. На тепер активні пошуки не припинені, в тому числі і в місцевості на території села Субиці. Не припинили пошуку дівчини і волонтери. Як розповів житель села Субиці Андрій Боріченко, волонтерів залучають до пошуків за потреби. Волонтери працювали в минулу суботу, там по проханню батьків обстежували ще одну ділянку в Субицях. Велику ділянку обстежили, та яка, на думку поліції, могла щось прояснити цьому питання, але, на жаль, питання знову таке залишається відкритим. Міліція пошуки не припиняє, але волонтери працюють точково, коли необхідна їхня допомога. Нагадаємо, дівчина зникла 24 серпня, пішла в центр Субоців святкувати День Незалежності і додому не повернулася. До пошуків долучилися поліція, рятувальники, нацгвардійці і волонтери. З часу її зникнення пройшло 39 днів. Водопостачання мікрорайону Ковалівка у Кропивницькому відновлять сьогодні о 9-й вечора. Працівники водоканалу продовжують ліквідовувати наслідки аварії на перехресті вулиці Юрія Чекаленка та Кавалерійській. Ось такий вигляд мало місце пориву о 16-й годині. Працівники ремонтної бригади очікували додаткову техніку, щоб вивозити землю з проїжджої частини вулиці. З 8-ї години ранку розпочаті були роботи по погодженню підземних комунікацій. З 13-ї години нам було надано дозвіл для проведення земляних робіт. І ми розпочали роботу на даному участку. Наш прив стався на водогоні діаметром 600 мм, який забезпечує водою 18 мікрорайон. Водопостачання тимчасово було припинено. Це вулиці Вокзальна, будинки від 16 до 28, проспект Перемоги від 2 будинку до 16, вулиця Олефіренка 18 та Чекаленка 19. Бригада виконує роботи, роботи сьогодні будуть закінчені, буде водопостачання відновлено. На час проведення робіт зараз працює наша машина, яка підвозить воду населенню, можна набрати питної води. Майже півмільярда гривень заборгували «Нафтогазу» теплопостачальні підприємства Кіровоградської області за спожитий газ. Про це повідомила керівник обласного департаменту житлово-комунального господарства Ольга Довжук. За її словами, рівень розрахунків по області – 52,5%. Найбільшу заборгованість за спожитий природний газ мають підприємства Кропивницького. Це комунальне підприємство «Теплоенергетик» та дочірнє підприємство «Кіровоградтепло». Загальний борг підприємств «Теплокомуненерго» з урахуванням нарахованих пені штрафних санкцій станом на 27 вересня – це 498,2 мільйона гривень, і борг поточного року – це 183,4 мільйона гривень. Найбільшу заборгованість мають підприємства міста Кропивницького, комунальне підприємство «Теплоенергетик» – більше 220 мільйонів гривень, дочірнє підприємство «Кіровоградтепло» – 165 мільйонів гривень. Найнижчий рівень розрахунків поточного року – це теж комунальне підприємство «Теплоенергетик» – 40%, комунальне підприємство «Теплокомуненерго» Олександрійської міської ради – 42%, і дочірнє підприємство «Кіровоградтепло» – це «ІНТІ-УНГА» – 52%. За словами Ольги Довжук, «Нафтогаз» підтвердив отримання номінації газу для теплоенергетика. Щодо «Кіровоградтепло», то питання вирішується. Котельні та теплові мережі в області до осінньо-зимового сезону готові.
У Кропивницькому через реконструкцію шляхопроводу на провулку Об'їзний вночі частково перекриють рух транспорту. Також цієї ночі демонтують тролейбусну мережу. Рух тролейбусів шляхопроводом припинять на 3 місяці. Цей час маршрутом Лісопаркова площа Богдана Хмельницького курсуватиме новий автобус номер 100. Перекриття руху буде відбуватися вночі. Рух буде перекриватися, як ми вже говорили, не повністю, а крайні полоси будуть перекриватися, відповідно, будуть обмежувачі, які будуть направляти рух автотранспорту по центральній частині мосту. Будуть курсувати автобусні маршрути з сполученням Лісопаркова, площа Богдана Хмельницького. Ці автобуси будуть проїжджати по вулиці Короленка, провулку Об'їзному, вулиці Полтавській, Великій Перспективній і з розворотом на площі Богдана Хмельницького і в зворотньому напрямку точно ж так же по такій схемі руху. Ці автобуси будуть курсувати з інтервалом близько 15-20 хвилин. Тролейбусні маршрути номер 1, номер 4, номер 10 курсуватимуть до площі Дружби народів. Кінцева зупинка буде швейна фабрика «Зорянка». Ось так працівники підприємства «Містзагін номер 112», яке виграло тендер з ремонту шляхопроводу, демонтують залізобетон мосту. Робота безпеку руху не порушує, каже заступник директора «Містзагін номер 112» Олександр Костюкевич. Перекриття руху буде відбуватися з 3 на 4 число, з 10 годин вечора до 6 ранку ми перекриємо частково рух в одну полосу туди, на київський напрямок і один не в місто. Тоді піде вже демонтаж проїзної частини, тротуарів, за ним піде укріплення проїзної частини, плити мосту, будуть нові тротуари, нові огородження, все буде нове. Планується роботи по відновленню залізобетону мосту, несущих конструкцій. У Кропивницькому втретє не змогли провести конкурс на закупівлю парт для перших класів. За правилами нової української школи, нові парти мали бути в кожному першому класі з 1 вересня. Зараз одномісні парти для учнів перших класів нової української школи є у 6 школах із 40 шкіл Кропивницького. Чому не провели тендер, з'ясовувала Антоніна Крейтор. Євгенія Захарченко вранці приводить доньку Арину до школи. Дівчинка навчається в 1 класі нової української школи. Місяць донька та її однокласники навчаються за старими партами, розповідає жінка. З партами ситуація не зрозуміла. 4 червня мав бути перший тендер, об'явлений управлінням освіти. Він не відбувся. Вірніше, його результати були скасовані антимонопольним комітетом через те, що управління освіти не допустило одного із потенційних переможців до участі в цьому тендері. Другий тендер був призначений на 5 серпня. Він також не відбувся, оскільки тендерний комітет додумався прописати там дискримінаційну умову, щоб вичленити усіх, хто не знаходиться в Кропивницькому чи в області. Третій тендер було призначено на 26 вересня і вже він не відбувся через те, що до нього заявився лише один учасник. Директор цього навчально-виховного об'єднання розповідає, у цій школі 5 перших класів, це майже 1,5 сотні учнів. Ситуація з партами, вона є загальною і вона не є конкретно ситуацією, яка має проблеми в нашому закладі. На жаль, їх на сьогодні немає і зрозуміло, що ми всі чекаємо на той момент, коли ці парти будуть у нас в закладі. Постачальники і виробники виявилися не готовими до впровадження реформи. Начальник міського управління освіти Лариса Костенко каже, причинами того, що тендер не відбувся, є зауваження від антимонопольного комітету та відсутність достатньої кількості учасників для проведення конкурсу. Учасники на другий тендер не заявили себе, що вони спроможні поставити і виготовити ці парти. Ось це навчально-виховне об'єднання номер 25 у Кропивницькому. 136 одномісних парт для учнів нової української школи тут отримали наприкінці вересня. Ось ці парти. Вартість однієї – 1200 гривень. Їх виготовило підприємство з Харкова. Наші парти мають такий вигляд, вимога до них.
зацікавлені в тому, щоб вони були мобільні, щоб їх могли легко підняти діти і вчителі. Бачите, що стільчики легкі, так само і парта. Вона легка, її легко можна переставити, змінити її місце розташування. Це зручно для використання. Закупити їх школа змогла, бо має самостійну бухгалтерію. У нас всього 4 класні кімнати, 4 перших класи, в яких знаходяться ці парти. 136 учнів, 136 парт на суму 163 тисячі гривень. Справа в тому, що по законам теперішніх закупівель ми можемо без тендера закупити товари на суму не більше, ніж 200 тисяч гривень. От ми меблі могли купити тільки на суму не більше, ніж 200 тисяч гривень. Управлінням освіти оголошено третій тендер. Орієнтовна дата аукціону – це 16 жовтня, і ми сподіваємося, що нарешті він відбудеться. Якщо два тендери не відбулося із зв'язку з тим, що або не було учасників, або один учасник, то потім запроваджується, згідно закону, переговорна процедура, і замовник уже визначає того виробника чи підприємця, який може в терміни виготовити за найменшою ціною ці парти. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, День за днем. У Кропивницькому роздають другу партію бебі-боксів. Напередодні місто отримало 98 пакунків для малят. Їх розподілили між місцевим пологовим будинком та обласним перинатальним центром. Ольга Проценко поспілкувалася з мамою, яка отримала пакунок для своєї новонародженої доньки. Вітаю вас! І прийміть натуральну таку допомогу вам. Будь ласка. Це Ольга Марченко. Сьогодні разом з донькою Алісою виписують з пологового будинку. Забирати їх приїхав чоловік. Лікарі вручають родині бебі-бокс, пакунок з речами першої необхідності для дитини. Ольга переглядає міст коробки. У нас є дві великі упаковки памперсів. Є дві великі упаковки підгузків. Це важливі речі. За 3 дні перебування в пологовому ми це прекрасно зрозуміли. Це мега важливо і коштує грошей. У нас дитина маленька, тому подивимося, що їй підійде тут. Ну, це таке побільше, нам ще потрібно підрости. Це нам на зараз підійде, якраз її розмір. Гарні штани і на дотик приємно. Ось набір. Тут термометр для води, іграшка, мініатюрні шкарпетки. Термометр красивий. Ножиці поки не потрібні. Лікарі сказали, що зрізати можна нігті лише через місяць. Пелюшки. Фанелеві – це на зараз. Муслінова пелюшка. Чула про них. Їх рекомендують. Дихаючі. І ковдра. Веселе, красиве дитяче покривало. Мені все подобається. Чоловік, тобі подобається? Аліса прокинеться, ми теж її запитаємо. Дуже чекали. Дуже чекали, тому що є потрібні речі, які достатньо дорого коштують і зараз молодим батькам дуже допоможуть. Але дійсно є речі, які довелось вже купити в пологовий, тому б хотілося, щоб коробку давали раніше. Все добре, все потрібне, але трішки пізнувато. Пакунки для немовлят при виписі у пологовому видають другий день. Дали нам 20 пакунків. 20 вже видали. На сьогодні ми очікуємо найближчим часом чергову поставку в область одноразової натуральної допомоги пакунок малюка, тому що ми маємо 426 діток, які народилися станом на 1 жовтня, а пакунки малюка ми отримали за 2 наші поставки – 347. Тобто очікуємо, що найближчим часом ми отримаємо, зможемо повністю задовольнити потребу в пакуночках малюка. Бебі-бокси мали видавати в пологових будинках з 1 вересня. До Кіровоградщини надійшли з 3-тижневим запізненням. Ольга Проценко, Сергій Баранюк, День за днем. Педагогічно-меморіальний музей Василя Сухомлинського в Павлищі Онуфрівського району відремонтували, оновили експозицію і відкрили до 100-річного ювілею педагога-земляка. Народився Сухомлинський 28 вересня 1918 року. Після закінчення семирічки у рідному селі Василівка навчався медичному технікумі і педагогічному інституті. Працював вчителем української мови та літератури. Під час Другої світової війни – доброволець на фронті. З 1948 року – директор Павлицької школи. Там жив і працював до кінця життя. Нині в цій школі навчаються діти, а частину приміщення використовують як музей. Як змінився музей за останній рік, бачила Ольга Склярук.
Це перший зал педагогічно-меморіального музею Сухомлинського. Після оновлення їх 4, було 3. Вперше для показу в біографічному залі виставили костюм педагога. З нього і розпочинається експозиція, розповідає директор музею Світлана Різник. Далі ми презентуємо дитячі роки, а також навчання в Васильівській школі. Далі навчання у Кременчуцькому і Полтавському інституті, його документи про освіту. Етнографічний куточок передає атмосферу, в якій виховувався Василь Олександрович Сухомлинський. Музей отримав новий дизайн та нові експозиції. Одна із них розповідає про батьків педагога та кубинський період життя. Кубинський період творчості, де Василь Олександрович Сухомлинський познайомився з Ганною Іванівною, і в нашому музеї є копія свідоцтва про одруження удмурською і російською мовою, а також лист до матері. Ось це третій зал. Тут презентують Сухомлинського як директора школи та науковця. Вперше показують рукопис дисертації, конспекти, щоденники. Їх передала музею донька педагога Олександра. В експозиції перше видання книги «Серце віддаю дітям». Його надрукували у 1968 році у Німеччині, а наступного року – в Радянському Союзі. Як ви бачите, зовсім інша концепція, яка передбачає представлення Василя Олександровича Сухомлинського як учителя, педагога, науковця, але разом з тим і як звичайну людину. Експозиція музею змінена в тому плані, що дуже багато в нас з'явилося нових експонатів, які раніше не експонувалися, які були надані Ольгою Василівною Сухомлинською, яка брала безпосередньо участь у цій роботі. Також ви можете помітити у другій залі, у третій залі і в четвертій залі інтерактивні види роботи, які ми можемо проводити із відвідувачами. Це кабінет Сухомлинського. Тут все зберегли, як було при житті педагога. Звідси розпочинається друга меморіальна частина музею. В оновленому музеї представлена меморіальна частина. Це 5 кімнат, в яких жила родина Сухомлинських впродовж понад 20 років. Раніше відвідувачам показували 3 кімнати. Це кабінет, вітальню і ось цю бібліотеку. Тут і донині зберігається понад 7 тисяч книг. Нині відвідувачам презентують 2 кімнати квартири Сухомлинських – кухню, де готували їжу, та ось цю родинну кімнату. Її наповнення – сімейні фотографії із родинного архіву Сухомлинських. З травня 2017 року в області ми реалізуємо програму з підготовки та проведення відзначення сторіччя з дня народження Василя Олександровича Сухомлинського. В реалізацію цієї програми лише з обласного бюджету інвестовано понад 7 мільйонів гривень. Зокрема, ми зараз перебуваємо у музеї, де проведено повністю ремонтні роботи, ремонт музею на зазначені кошти, виготовлено та встановлено нову сучасну експозицію відповідно до всіх вимог музейної справи, враховуючи думки, рекомендації доньки Ольги Василівни Сухомлинської. Музей відкрили у 1975 році. Тоді родина Сухомлинського передала закладу 1500 експонатів, книги, рукописи, особисті речі. Нині для оновлення експозиції ще 30 документів та особистих речей педагога. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, «День за днем». Гандболісти з Благовіщенського перемогли на чемпіонаті області з гандболу серед чоловіків. Змагання влаштували у другій міській спортшколі. На них виступали 4 команди. Подробиці у репортажі Олександра Сметанка. Це відкритий чемпіонат області, і до нас завжди приїжджають друзі з Миколаївської, з Одеської області, але цього разу, на жаль, гостей не було, тому грали представники виключно нашої області і виключно тих районів, де у нас гандбол розвивається. Це Знам'янка, Олександрія, Кропивницький і Ульяновка. Це фінальна гра турніру. У ній зустрічаються гандболісти із Кропивницького та Благовіщенського. У першому таймі за команду обласного центру грають ветерани, екс-гравці вищолігової Ятрані. Дуже швидка команда Благовіщенського, дуже молоді ігроки, тобто вони на цьому і зіграли. Ну, ми старалися на опиті, на нашому опиті, ми держали цей рахунок добре. Ну, отак склалося трошки. Після першого тайму рахунок нічийний – 7-7. На другий у складі Кропивницької команди вийшли вихованці спортивної школи номер 2. Старші на півтора десятки років гандболісти з Благовіщенського у другому таймі переграли юнаків з Кропивницького 20-18 і стали чемпіонами області.
Гра була дуже інтенсивна в початку, було два состави Кіровограда. Ми виставили спочатку перший наш состав, потім вийшли двоє других гравців і в нас більше краще пішла гра. Завдяки цьому ми змогли зібратися і дати гарний відсіч команді Кропивницького. Їм допомагала вага, вони потужніші за нас. Турнір дає опит нам. Тренувальники, це все допомагає нам. Це чемпіонат області серед чоловіків. Тому гравці допускаються з 16 років і старше. Вік не обмежений. Рівень команд, підготовки команд. Ну, я скажу так, дві гри йшли м'яч в м'яч до останньої хвилини. І фінальна гра виявила переможця на останній хвилині за 30 секунд до кінця. Більше двох м'ячів розриву не було. Кропивницька команда – друга. Третє місце на чемпіонаті області посіла команда Олександрії. Олександр Сметанко, Сергій Баранюк. День за днем. Ви дивилися інформаційну програму «День за днем». Добрих вам новин. Нехай щастить. Вітаю вас в ефірі каналу «Кіровоград». Для вас у студії працює Костянтин Шутенко. Це прогноз погоди на 3 жовтня. У 1952 році 3 жовтня у Лос-Анджелесі відбувся перший запис відеозображення на магнітну стрічку. У 1956 році в цей день у Нью-Йорку був продемонстрований перший атомний годинник для комерційного продажу. Ось такі події в свій час відбулися 3 жовтня, а яких погодних подій нам очікувати в цей день – я розкажу вже за мить. За словами синоптиків, на нас чекає мінлива хмарність та дощ. На поверхні ґрунту вночі заморозки. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. По області температура вночі коливатиметься від 9 до 14 градусів, вдень від 15 до 20 градусів вище нуля. По місту стовпчик термометра вночі показуватиме 10-12 градусів, а вдень від 16 до 18 градусів із позначкою плюс. Радіаційний фон по місту та області складатиме 14 мікрорентген за годину. Бажаю вам побільше видатних подій у житті, цінуйте кожну мить свого часу і пам'ятайте, що канал «Кіровоград» завжди до ваших послуг.